Цього дня, 24 грудня 2017 року, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. Капітан Золотарьов Юрій Анатолійович. Підполковник Ширков Сергій Іванович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям! Добрий день. Добрий день. Редколегія. Остання в цьому році. Домашня редколегія. Роман Скрипін, Катерина Супрун, Назар Задрій, Альона Васильєва. Можна тут Алена вклинюся? Васильєва. Алена. Це Алена, важко перепрошую. звикати, Так. хто як там пише. Альона, Алена. Білоруською правильно? Алена. Алена. Алена Мені Васильєва. подобається, я просто треба Це звикнути. справа звички. Як ми ж не кажемо Володимир Цимашевич, а кажемо Владимир. Правильно? Ну це тривала історія. Чому домашня Алена тут присутня? Тому що Міновіт онлайн це, як би сказати, це не частина медіахолдингу, зараз замахнувся, знаєш, типа теж мені. Це те медіа, яке врешті-решт виникло в якому поточного ж року, 21-го. От, за нашого сприяння всебічно і не більше. Тобто це не те, що ми там керуємо, що їм робити. Вони самодостатні, ми сприяємо їхньому розвитку тим, чим можемо допомогти, тому це й домашня редколегія. В принципі, тут всі свої, тут нікого немає, там запитували, чи будуть люди з Ісландії. Ви знаєте, я такий, що із Ісландії нехай будуть, і не знаю, це до обговорення дуже тривалого. Чи варто збирати людей, яких, здавалося б, ти не хотів би бачити на редколегії з одного боку, а з іншого вони ж існують у медіапросторі. А це нам на наступний рік завдання вирішити, це розв'язати. Бо наші точки, поясню, тому що точки біфуркації розходження в поглядах, вони призводять до того, що у нас коло людей, які можуть прийти в редколегію, досить обмежене. Діану Панченко будемо звати. Це ж питання. Це ж питання. Тоді виходить батл. Тоді звати Гордона, А Гордон журналіст? а Дярдіцу. Непонятно. О, бачиш? А Ні, як я так- закинув зараз? Ні, От, питання, глянь, як ви- ти нічого не закинув, просто це до розмови на право на владу твоєї з Мосійчук з приводу запрошеного Шуфрича. Ти думаєш, нас спинилися на ефірі? Я не знаю, коли вона... дискусія? Це ж те саме питання. Ти сказав, що нашим давати слово. От я так само вважаю. Ну, Тепер вони на просто каналі Райда можуть всі краще- мати скільки захочуть. краще Знаєте, що я вам скажу? створювати Що ви мені простір. подобаєтеся в своїх відповідях, знаєш, типу, от, в конкретності відповідей. Краще Чому? створювати простір нормальний, для того, щоб Клас. людям було комфортно, а не для Провокація. того, щоб їх постійно хтось дрочив. Провокація Розумієш? зайшла. Я до глядачів звертаюся. Ви тепер можете під цією трансляцією написати свою думку, чи варто нам для збереження балансу, для урізноманітнення думок. Я зараз навмисно це говорю. Урізноманітнення думок. Запрошувати людей з іншими поглядами. Я б так сказав. Бо з тими, з ким можна подискутувати, вислухати. Діордіца, Діана Панченко, Світлана Крюкова, Гордон. Леся Медведєва. Далі можеш. Та вона так. ж журналістка, а це Якщо у нас страна. біфуркація відбулася зі Швецем поточного року, одна з подій, і Швець сказав, я не буду ходити, то от питання, а чи можемо ми десь все ж таки межу встановити або її посувати? Ну, як Путін, у нього ж червоні лінії посуваються туди-сюди, і головне, що вони в нього в голові. І причому у нього рівна червона лінія, там у людей, знаєш, там є звивини якісь в мозку, а в нього вона конкретно, причому поперек. Замість сірої речовини, червона лінія суцільна. Ну і Путін своїм мозком він тоді по перилах не може з'їхати вниз, тому що буде. Розумієш? Ну так адвокат Ну це я ж Діда згадав один Мороза. анекдот. Неважливо все. Поїхали далі. Так, редколегія
підсумкова за рік. Я остання в цьому році, я не буду говорити слово дурне, крайня. Остання в цьому році. В наступному буде перша редколегія в наступному році. Чаю зробиш? Так, Скільки можна ждати? Завари вкусного я не знаю, чаю. ви можете тоді мене переключити на якусь хвилю. Я звик багато говорити, як радіоведучий. Нам треба стоп-слово. Так, Чай, ми традиційно Рома, п'ємо чай. чай наших партнерів, тому що в мене є підготовлений чай, тому що я випиваю більше, ніж ця чашка. Але я традиційно беру тепер, роблю мікс, який ми з Мартиненком відкрили, собі відкладаю одразу обліпиха і імбир. І мені дуже подобається така сполука. Вам, тобі Мені обліпиха. обліпиха. Тобі Ні, обліпиха. Это что? Смородина? Гуарану? Альона, слухай, Просто так. а це, знаєш, так змальовує дуже Я добре вирішила пооригінальничати. характер людини. Ні, а ти, Назарчик, А що там в меню? Імбир. Назар, ти мав би вивчити вже за цей час. Імбир? Гуарана, імбир, обліпиха. Імбир. Ну так что про характер? Продолжим. Як я вас всіх люблю. Давай я тобі допоможу, а ти про характер. Ні. Да, про характер. А чим ти мені допоможеш? Ну я можу змішувати теж, я ще не, в мене руки є. Катруся моя, ти киця. Значить, ти собі можеш розмішувати, тобі відрізати, Давай. чи ти А одірвеш? я дай спробую одірвати. На, одірвеш. Можна я? Ти рішуча теж собі? амазонка, тому ти одірвеш, я знаю. Рішуча На, ти теж. амазонка. Та я Альоні одірву не і пропон- викину. ще. Мені чашка треба. Так дать? Так, чашка. А як буде білоруською чашка? Отстань. А, серйозно. Ну серьезно, я не Ну як помню. буде? Не знаєш, як чашка буде? Не, не помню. А якось по-іншому, бо українською є Кухлик. чашка і кухлик. Так. І ще Філіжанка, можна філіжанка, казати. Філіжанка то не це українське про слово, каву. Ні, взагалі. ну це до кави більше, яка філіжанка. Завтра выйдет опять на запозичено. канале Лукашенковском «Мой позор». Ти знаєш, хай рекламують. Да. Вони молодці. Дякую. Лукашенко Що? мудак, Лукашенко После, мудак. да, после прошлого эфира Так, вони вирізали. Альону. они Ну, що? вырезали вот этот кусок, Ге- где я не гета- знала про мешок. Да, И це на канале Эйсмонт, это его Пресс-секретарка. пресс-секретарь, появилась... відос вирізали Відос? нашу редколегію. Ого, Да, да, так. Так я й кажу, Хай Лукашенко мудак, рекламують. Лукашенко мудак, Ейсман дурочка. О, А що, а це все буде Азарьонок озвучувати, чи як? Це нехай буде реклама, нехай На телеграм-канале. пересічні білоруси, нехай вийшло. Так. Дізнаюся. Азарьонок це мій Конечно. улюбленець. Моя улюблена. Це, звісно. Слушай, Тваринка. Озаренок это... Слухай, в нас всяке було в Україні, але свого Озаренка точно не було. Слава Богу. У Поки нас що. були, у нас поки були що. піховшики там різні, знаєш, типу оця п'ятихвилинка ненависті. Передайте, будь ласка, Олені. Так у Озаренка, помните, мы говорили, отец же такой же был. Так справа в іншому, що в нас всяке було, такого не було. Ну настільки вже відбитий чувак, Ага. цей Азарьонок, що такі речі говорити, це ну, реально відбитий. Азарьонок, ти теж мудак. Можеш вирізати, поставити. Такі люди, як ти, вони перетворили Білорусь на ворога України. Ну, в політичному розумінні. Бо українці за останніми соціологічними опитуваннями, вони розуміють, що Білорусь тобто, вже немає толерантного ставлення, Ну, захоплення. це оцих байок про те, що в Україні Да, гарне да. ставлення Ага. до До Лукашенка. Лукашенка, там, до Білорусі, типу, все, тра-та-та. зникло. Розвіяло як дим лише неоковирними діями Лукашенка, самого, Азарьонок і всіх решта. Так що, знаєш, українці люблять, коли до них їм в душу не сруть. От то білоруси трималися Лукашенко, Азарьонки, бо до Білорусі в цілому ставлення завжди було дуже позитивне. Ну, якийсь нейтралітет. Якщо правда не зустрічали ватних білорусів, які прямують до Одеси і не вислуховували всякі байки про фуфайки і не бачили георгіївські стрічки в них в автомобілях. А так, от результат року Білорусь дуже швидко перетворилася. Політична сучасна Білорусь, я не кажу про Білорусь як країну, я кажу про Білорусь як державу, треба розрізняти держава і країна, то Білорусь держава перетворилася на ворога для України, для української країни. І для держави Я теж. знаю. Так що, ні, тебе це не стосується якраз. Я знаю, но я это И чувствую твоих- в принципе, даже когда общаюсь просто с людьми. Да, Я і вижу. твоїх однодумців, які на твоєму YouTube-каналі Ненавід онлайн, скажімо, найяскравіший у вас хто? Наверное, Антось. Антось, так. Расскажи смешное еще. Вообще просто Справа подсмешно. не смішний, що він такий, знаєш, колоритний. Ну, власне, чай ми заварили. Якщо ви хочете чайку попити на швидкоруч цієї зими,
то Тіпот до ваших послуг, як і наші редколеги. Купуйте за промокодом Скрипін зі знижкою 10%. Нам гроші, вам щастя і тепло. Кать, поїхали. Поїхали. Ну, перший пункт у нас з Назаром в нашій версії – це 30 років незалежності. Це, мабуть, найзначущіша подія, в принципі, враховуючи, що 30 років ми незалежні, це, як правильно всі відзначають, це найдовший термін, поки Україна незалежна. Ще стільки не З було. усієї історії З усієї сучасної історії України. сучасної Так. України, В так. цих межах, в яких вона існує. В цій території. Так. Навіть за умов окупованого Криму і Донецької частини і Луганської областей, правда, Україна 30 років, це найдовший термін, коли вона існує як незалежна держава. І хотілося б вірити, що Рубікон перейдено і точку неповернення взагалі. І у нас є на каналі класне відео «Таємниці української незалежності», яке ми спільно зробили з Вавилоном 13. Це важливо. За сприяння фонду відродження. За сприяння фонду відродження. Вся ця інформація є в самому відео. Якщо ви раптом не дивилися цей фільм, подивіться. Це важлива і серйозна робота. Зібрана купа архівів і багато важливих речей проговорено для того, щоб розуміти, де ми зараз є і чому ми тут опинилися. До нас приходив сьогодні в гості Володя Тихий, який є режисером фільму цього, і приніс нам подарунки. Вагон так вагон. Приніс нам подарунки. Тобто спочатку провідник роман, а Розпаковка. тепер коли чудо. Так. А. Fuck you, Путін. А там дві, да? Дві, да. Мені колись Уляна Супрун, типа, подарувала браслет, там було Fuck you, Путін. Так, і тут, Та-та, ну це між ж... іншим, Уляна Супрун буде на вечірці нашій завтра, вже 25 грудня ввечері, з Марком Супруном. Всі квитки, хороша новина, продані, всі абсолютно. Вартість була входу 2200 гривень. І тепер я, коли все розпродано, можу сказати, що ті, хто купив, не будуть розчаровані або взагалі дістануть satisfaction, тому що за собівартістю це набагато дешевше. Ну, тобто ми або вийшли в плюс, або тобто в нуль, або в мінус з цими квитками. Ми вчора рахували, ті плюшки, які ви там дістанете, хто купив разовий вхід, вони перевищують вартість 2200. З 2200 треба мінус 7,5% одразу забрати, це податки плюс комісія, плюс алкоголь безлімітний, ну це для того, хто там... Ну як безлімітний. Безлімітний це значить скільки, ну не значить, що треба за собою лишати мокрий слід, як равлик або вишиванку. У мене в під'їзді вже є ознаки початку святкування, вишиванку на сходах хтось лишив на поверхи 3. От. Все меню видно. От. Але все одно воно перевищить витрачені кошти, тому що це, по-перше, коло спілкування людей, наша вся банда, Алена теж там буде, і інші люди, причому більше, ніж квитків продано, гостей буде. По-друге, ви отримаєте приємні, несподівані подарунки. По-третє, можете купити книжку Яневського про Бандеру, і ті кошти, за які ви її захочете купити, вони всі будуть скеровані на фонд «Повернись живим». Тобто це навіть не нашу касу, а традиційно для того, щоб тримати обороздатність нашого війська. Ну і просто приємне спілкування, так би мовити, як це називається ця штука? Нетворкінг. Нетворкінг, от. Нетворкінг. От, про обороноздатність. Путін ви знаєте, Наша хто. наступна Путін. тема якраз «Путін напада» називається. Путін напада, і він напада, цілий рік напада, а українці такі, та ну нападай вже, ну що вже, ми вже і так знаємо, що з тобою буде, але з того, про що варто проговорити, це зміна військового керівництва у нас відбулася, і яку дуже вітає спільнота мілітарна, так би мовити, яка слідкує за подіями на фронті і за війною. Новий головнокомандувач Збройних сил Залужний, новий міністр оборони, вони працюють разом, чого не було разом між Тараном і Хомчаком. І потрібен час для того, щоб ефективність спільних дій перевірити, але все говорить про те, що все буде окей і працювати вони будуть. А з того, що стосується фронту, ну найгучніша подія, мабуть, минулого року, року, який минає, точніше, це застосування Байрактару в районі Гранітного в Приазов'ї.
Є відео, яке було оприлюднене, ми зараз його подивимось. Ага, от воно, це відео. Наробило шуму, наробило жаху серед московитів. Кажуть, що в лавах так званих самопроголошених військ формуваннях ЛНР та ДНР, значить, відмовляються служити після того, як дізналися, що Україна таки може застосувати байрактари. Тікають, росіяни, значить, намагаються мобілізувати все, що бачать, все, що рухається, мобілізувати для того, щоб залучити до роботи, підвищують там зарплати і так далі. Але ну, байрактар то такий байрактар. Зробив своє діло. Ще я читав, що навіть деякі найманці бояться їхати на Донбас, коли їх рекрутують сюди, чи як це називається. Ну, Ось, то кажуть, що тут же ж регулярна українська армія, і дехто... а не оце от все. А не оце от все, і вони, да, бояться реально їхати, тому що тут воює українська армія. Воює, відвоює свою землю на своїх територіях, і їх тут ніхто не чекає. Їх там чекають, не знаю, хто їх чекає. Джевеліни їх там Джевеліни чекають, чекають, наприклад. Тому да. що буквально цього тижня оприлюднили відео, де джевеліни вже опрацьовують їх використання на навчаннях, очевидно, неподалік від окупованих територій. Власне, від цього бомбить дуже сильно, можна відео нам фончиком дати, бомбить дуже сильно в московитів, тому що до цього існувала така погоджена позиція про те, що не будуть джевеліни застосовуватися в території проведення операції Об'єднаних сил. Про це йшлося. Ну, джевеліни ж не зараз з'явилися в Україні, вони з'явилися раніше, але говорили про те, що їх застосовувати не будуть. Потім Кирило Буданов дав інтерв'ю Military Times і сказав, що вже застосовували. Піднявся, значить, гвалт з цього. Операція Об'єднаних сил, штаб операції Об'єднаних сил повідомив, що застосування не було, але вони вже на Донбасі і вже військові вишкіл проходять, військові вже вміють ними користуватися, тому що коли Сполучені Штати передали Україні джевеліни, очевидно, інструктори також були, і навчання було проведене. Бачите, гарно навчилися, пробивають захист. Захисна решітка, яка Захисна придумали. решітка в танка впала. Ну, це просто такий невеличкий дайджест, все це, а все це до того, що у нас навесні враг біля воріт був ворог біля воріт був, і от зараз так само, і не зменшується кількість російських військ на кордоні, а тільки збільшується. Дипломатична потуга величезна, яка намагається дати цьому лад якийсь. Попереднє напруження дійшло до того, що зустрілися Путін з Байденом в Женеві. В Женеві ж? Да, це була їхня перша точно, в Женеві. зустріч в Женеві. В Женеві. Віч навіть в Женеві, а потім може Так. віртуально. Ну, а от зараз віртуально, але не можна сказати, що якась деескалація відбувається. І в той же час у нас ще один ворог біля воріт, і це Білорусь, це Лукашенко. Ну, не Білорусь, це Лукашенко, так буде більш правильно сказати. Союзна держава, Лукашенко сказав, що Крим де-факто російський, що хоче туди поїхати, хоче туди поїхати, щоб Путін його, значить, відвіз туди. Покатай мене, большая черепаха. Ну, поки не їдуть. Це яка, типу, медовий місяць? Я не знаю, ну він же попросив, це Вони ж ж так знаєш, і було. Лукашенко намолотив невідомо чого, то будь-яка побутова комолка, вона, в принципі, більш впорядковано меле. Ну, тобто каву так каву. А, кавомолка. А це мед, говно і гвозді, і виходять якісь брикети на виході. Ну, тобто намолов невідомо що. Спробуй зрозуміти. Тобто і вашим, і нашим, і, як то кажуть, рибку з'їсти і на конях покататися. От коні втекли, рибка теж. Відбула в відомому напрямку. І Лукашенко лишився із власним інтересом. Він поїхав в Крим, Путін відвіз? Ні, Думаєш, відвезе? Альона, відвезе? І залишить там. Не знаю. Залишить там, щоб Ні. у Форосі, як Горбачова. Для того, щоб в Білорусі призначити іншого президента Бабаріка. Ви там віддихайте. Якого він звільнить з полону, скаже: Бабаріка, виходи, Тихановська, заходи, всі сюди, будемо робити федеральний округ. Да, так і І всі буде. поїдуть в Крим.
Да, может быть. Під пісню Земфіри Не, Крим. я думаю, что такой сценарий рассматривается. Я сейчас, кстати, расскажу, ну, если будет интересно. Да, А. треба. Ми ж, Так ми це ж, ж ми одна ж з так би подій року. Альона. Ага, а видео А сейчас ну, посмотрим или можемо, потом? давай зараз. Да, може А. ти підведись, розкажи, що це за відео спочатку. Вчера Тихановская выступила со своим кабинетом, известная Франа Квітчорка и Ковалевский второй. Це кабінет? Ну, це кабінет. Слухай, Так. про них треба, я перебив, треба знімати серіал, типа британці. Бременские музыканты. Ні, колись британці зняли так прем'єр-міністр і так, так пане міністр. Да. Настільки влучно про сьогоднішні реалії в Україні, воно от про кабінет Тихановської, ну щось подібне. Так, кабінет Тихановський Да. зібрався. Кабинет Тихановской вчера сделали встречу в Вильнюсе перед белорусами, и к сегодняшнему дню, видимо, что-то не то намолотили, уже видео не висит на их канале. Но мы сделали, однако, вчера кусочек, я бы очень хотела показать его и прокомментировать. А дальше расскажу про события, которые происходят. Так, давайте подивимося відео з Тихановською. Риторика режима. Вот что мы, значит, ярые оппозиционеры, беглые, как нас еще называют, видим в Кремле врага. Нам враги не нужны, мы ищем союзников. Поэтому наша задача – это разорвать связь между президентом России и нелегитимным президентом Беларуси, но никак не делать из России врага. Нам жить, мы никуда друг от друга не денемся, мы будем всегда соседями. Зачем нам враг по соседству? Пробачте, що я кажу, Україна так само не шукала ворогів, але тим не менш Росія прийшла на її землю вбивати її людей. Тому ми повинні це розуміти. Мы это понимаем, мы это прекрасно понимаем, но здесь в данном случае угроза исходит только от Лукашенко. Это он может продать нашу независимость, он может ставить наш суверенитет. Я даже не хочу думать о каких-то военных положениях и так далее, и мы это транслируем все время на Россию. У нас замечательные отношения с россиянами, и мы не хотим это терять. Поэтому я реально понимаю ситуацию, реально понимаю, что да, сейчас Кремль поддерживает режим, но все меняется, все может измениться. Но целенаправленно делать из соседнего государства врага мы не будем. Що б сказала про братський народ, там уже я не знаю. Так, Я мовчу. я считаю, что это явка с повинной. Их уже много, но мало кто это видит. То есть ей задают вопрос, да, по сути, что Украина тоже не собиралась Ні. делать для себя из кого-то врага. Но однако, на что она говорит? Да, я понимаю, но у нас другая ситуация. У нас только Лукашенко. У них сейчас происходит перевод такой стрелок. Это такая российская пропаганда, на мой взгляд, такая геббельсовщина. То есть они меняют бенефициара процесса. Понимаешь? Вот Лукашенко хочет продать независимость, а Путин этого не хочет. Условно Путін говоря. наш сусід, Да, з яким Путін ми наш маємо сусід, а Лукашенко говорити, хоче він завжди продати. нам буде, типу. Абсолютно верно. По сути, на мой взгляд, это, уже за 1,5 года, мне кажется, не видно только ленивому. Это на сегодняшний день группировка, которая просто толкает Беларусь в Россию, закупоривает ее с разных сторон. Никакой борьбы реальной против Лукашенко нет, никакой тем более борьбы против России нет. Это фактически кабинет, который присягает Путину и просит сменить Лукашенко, Путина на себя. И это происходит в каждой риторике, которая есть. То есть, прими нас, мы более договороспособны, мы там все сделаем и так далее. И ситуация страшная. А что касается лагеря, который Бабарика. О, Бабарика. Бабарика, точно. вот, Я я вспомнил, предлагаю да. обсудить об Бабарика, потому что есть новость. Выходит в инфополе белорусское представитель штаба Бабарика. Эхо Москвы, це такі були? Не. Это белорусское Еврорадио, есть такое, оно находится в Варшаве, да. Так называемое Демсми, бывшее Демсми, я бы так сказала. И говорит о том, что мы готовы переговаривать с режимом, и мы готовы в ответ на какие-то преференции
там, на выпуск политзаключенных, например, Бабарико, регистрировать нашу партию. В конце концов, все не так страшно. Пускай Беларусь развивается уж как есть. Ну и так далее. Короче, он дает согласие на то, на регистрацию партии Бабарико при режиме Лукашенко в обмен на выпуск Бабарико. То есть все сведется к парстроительству. Я думаю, что так оно и будет. Потому что мы знаем, что Путин не раз говорил с Лукашенко по поводу Бабарико и его выпуска. Скорее всего, Лукашенко остается у власти, выпускают Бабарико, появляется партия «Вместе», сейчас пройдет референдум, который будет возглавлять уже Бабарико, этакий Нельсон Мандела для всех. Ну, «Газпром». Ну, «Газпром», да, Ну, безусловно, да, «Газпром», да. Білорусь, «Газпромбанк». Да. То есть, Нельсон Мандела з Газпрома, так, з трубою. У них там Нельсон Мандел, вибач, як... А у меня дядя работает на гуталиновой фабрике. У нас этого гуталина завались. Цитата из и Простоквашино. сейчас между ними начинается такая драчка за близость к России. Нет, мы лучше. Нет, мы лучше. Выбери нас, Тихановский кабинет. Выбери нас, там, Бабарико, выбери нас. Там, я не знаю, Латушка, выбери нас. И проблема, на самом деле, то, что они такие, то, что это белорусские медведчуки, так давно всем понятно. Но мне кажется, Ну, це здравомыслящим. ти так, Медведчуки, це... Ну, или Ні, я не знаю. Медведчуки. Ну, как? Ну, це природній стан цих людей в Білорусі. Вони не медведчуки, вони просто не знають іншого. Там дуже дивні трансформації, скажімо, цей Вечорка, Франик, це син Вінцюка Вечорки. Працює на Радіо Свобода. І він в кабінеті Тихановської, яка несе отаку от повну пургу, якщо говорити. Ну, тобто, я не знаю, це маячня така великого калібру. Тому що Тихановська каже, Україна, ми розуміємо, да, Україна, мало того, в Україні на Майдан, я хочу нагадати, приходив Ходорковський. Є такий політв'язень, типу, який втік, який відсидів 10 років за Путіна. І навіть Путін пережив його політично, що він відсидів. Ходорковський був на Майдані, тепер Ходорковський у Вільнюсі на цьому форумі там, Свободної Росії говорить, що Крим ніхто не віддасть. Угу. Навіть якщо поміняється влада в Росії. Він не уявляє собі це. Тобто це Навальний, ще один Навальний, Крим не бутерброд. Ну, там ще хіба інше може бути. Ще раз, я нагадую ситуацію в Україні на період Майдану. Україна не робила з москалів ворогів. Вони приїжджали, сюди приїжджала Собчак, Венедіктов, Варламову пописку тут заїхали, всі захищали українські журналісти, що не можна бити журналістів. Тут їх було більше. Канигін, оцей от людина, яка фотографувалася з Бородаєм потім у Москві. Наші, Мацарський, який фотографувався з Бородаєм у Москві. Це хіба в Москві вони з ним В Москві, фотографували? це в Москві було. Що Мацарський, він, в принципі, працював в Москві тривалий час. Ні, мені Тепер на здалося, Радіо що це НВ він було на ведучий. окупованій десь території. Ні, це було в Москві. А, Це окей. вони бухали і побачили, Я що от- там я є просто борода, і уточнюю. пішли фотографуватися з Бородаєм. Потім нинішній чоловік Наталки Гуменюк, колишньої очільниці громадського, тепер неоковирна діячка в Суспільному, її чоловік працює на каналі «Дождь», і він фотографувався з Бородаєм. Ну, це просто для розуміння. Щастя, любові, сексу вдалого, але ось так воно було. І багато інших журналістів, які ніби ліберальні, але вони опинилися. Венедіктов приїжджав, Радіо «Ехо Москви», і Сакен Аймурзаєв постійно тут його за руку водив по всіляких ефірах і казав, що «Ехо Москви» – хороша радіостанція, яка утримується на гроші «Газпрому», а Сакен не гребував працювати на Радіо Вєсті, які належали кому, давайте нагадаємо. Гужва. Ну, Гужва належало кому, не Гужвіш. А, Клименко. Клименко, абсолютно Клименко. А вони під санкціями, до речі. Це не заважало, я кажу про ліберальних Ні, я росіян, просто- які я тут просто приїхали, підхоплюю, ти і чого тут, ти? які Ми тут, це ж- тут влаштували свій У нас вайдок. там знаєш скільки всього? Я вже не мовчу за Савіка Шустера, яку тут тягають як обіцяну ганчірку, і він готовий будь-яку підлогу мити власним ротом. Я мовчу про інших заробітчан. Ми не робили з них ворогів. Це не ми вдерлися в Москві в їхню телестудію. І не ми окупували Вороніж, Белгород і свої навіть історичні землі. Це Савіка Шустера Стародубщина. покличемо на редколегію? Ми Савіка Шустера можемо за руку вивести в напрямку по контурних картах, відомому всім. А в редколегію ні? А? А в редколегію ні? Ми можемо Савіка Шустера вивести на. Куди там? Маршрутки ще ходять на Москву? До маршрутки на Москву. Автобуси ходять, так. Або, Я думаю, що якийсь потяг або в може. офіс, повернути в офіс його нині Ахметова. На кого він зараз працює, кому вилизує. Як байлива кішка кошенят.
хай вилизує один одного. Мені байдуже. Ці люди тут не потрібні, і ми не шукали в них ворогів. Вони приїхали, вони тут почали встановлювати свої правила з якоїсь радості. А конкретно країна Московія, Московська імперія, напала на Україну у 2014 році. Забрала території, окупувала Крим і частину Донбасу і Луганської області. От і вся історія. Так що Тихановська, це, я не знаю, це калібрована ідіотка в такому випадку, яка просто не бачить. За ней-то стоят люди с интеллектом, Ром. Я не можу так тепер кваліфікувати, що Вечорка – людина з інтелектом. Ну просто не можу. Это бизнес. Это бизнес. Добре, и якщо це бізнес, коллаборационизм. тоді давайте ви без нас. Ну вот. Тоді про нас взагалі не згадуйте. Думайте, що нас не існує. Самі робіть це самі. А що таке Тому кабінет Тихановської? Що це за набор? Це віртуальна кімната, в якій живе уявний друг. Вечерка. Ковалевский. Понимаешь, в основном там есть пару старых оппозиционеров, а в основном вот это все, это бывшие лукашисты. Это вчерашние лукашисты, которые работали там. Кто-то министром, кто-то в Министерстве иностранных дел, Ковалевский, кто-то, вот Латушка, который он был министром закордонных культуры, справ. потом был послом, потом руководителем театра Купаловского. Закордонних справ міністром він був? Нет. Чи ні? Не Ні, ще ні, помиляюся. ні. Ну так, керував Купалівським театром. Да, послом был Цыпкало и так далее. Суть в том, что с ними все понятно. Для меня печально, что белорусы за 1,5 года, не обязательно же как стадо идти за одними и теми же, да? Ну все, видна ситуация. Видно, что такое Россия там, видно, что такое Лукашенко, видно, кто такие эти. Все равно вот это вот какой-то такой поход в одном направлении. Я имею в виду... Не, все нормально. Нет попытки хотя бы выбрать нового лидера, да, там, или сказать себе правду. Вот в этом смысле пока все печально. Основная масса идет по-прежнему вот в это стойло, воспринимая это как какую-то дипломатию. Я знаю, чому вздихає Назар, тому що він читає новини так само, як і я, от просто зараз. Что? Офіс Генпрокурора погодив клопотання про арешт Порошенка, застава 1 мільярд гривень. Про це Укрінформ пише з посиланням на відомство. Це перша новина. А друга новина РНБО збирається наступної середи. Наступна серія, так. І тут просто насправді це офтоп був, а тепер те, про що ти говориш. Це дуже важливо проговорювати для розуміння того, які можуть бути, які перспективи є і як не треба закопуватися самим в собі, те, що у нас оце відбувається. Стадіон так стадіон, дожени Петра, розумієш, що ви граєте? В Петра, дожени мене, знаєш, таке. І це просто за межею здорового глузду, тому що те, що відбувається на кордоні, це ненормально, і те, що відбувалося на кордоні між Білоруссю і Польщею, я про міграційну кризу, да, Литва, країни Балтії, які потерпають від тиску, насправді, шаленого. Я дивилася нещодавно якийсь економічного тиску в першу чергу, тому що я дивилася якийсь виступ Лукашенка черговий, де він говорив про те, що така ж же, Україна-то через Білорусь транзит у них с Литвой. А мы то как бы прикроем, пусть теперь через Польшу, или как там им удобно. Тут же ж просто питання, я розумію, що це все треба було передбачити, і над цим треба було працювати для того, щоб це не було шоковим станом в разі, якщо дійсно це відбудеться. Так само, як і говорили про цей SWIFT, який як мантру повторюють, відключення SWIFT для Росії. І ми тут в наших ефірах говорили, що вони скоріш і в Росії, і в Білорусі. Вони скоріш за все вже все підготували для того, щоб їм цей SWIFT відключили, і для них це буде неприємно, очевидно. Це не може бути прям взагалі ніяк. Смартфони позабирають в Росії. Що? Вони свої запустять. Грушка. Вони перейдуть на Xiaomi. Грушка. Смартфон грушка в них буде. Перейдуть на Xiaomi. Чого? Ні, бо на китайське. Ви даремно, тому що вони з одного боку ніби говорять, от ми смартфони заберемо. Це вже дитячий садочок. Я перепрошую. Знаєш, до дрібничок. Тому що глобальне те, що треба було зробити,
Вони постійно, ну от ми, ну, Північний потік ми зупинимо, якщо нападуть. Аж потім, ну це ж не точно, що зупинять. Скажуть, ну знаєте, ну, ви там розбирайтеся, а у нас тут газ, у нас тут ці діла. Так що це все, ці санкції, їх треба впроваджувати ну, до, а не після. Треба розглядати, тобто треба було хотіти розгледіти в Лукашенку непевну людину і ворога потенційно заздалегідь, а не вірити тому, що він своїми вусами Заскочить на поні і побіжить по веселці. шепотів, що ну, Володя Зеленський мені друг, звісно, ну, в нього всі друзі, як у Гордона. Це треба ж розуміти. От. І не вірити цьому, тому що це облуда і омани, і це зрозуміло з його поведінки. І, власне, з психотипу, який ми неодноразово змальовували, що це людина-садист і психічно неврівноважена, як і Путін. Це їхні власні комплекси вилазять далі вже на інших людей і на цілі країни, які опиняються у них в заручниках. Це треба розуміти просто, що психотип людини, людина клінічно бреше, у людини фобії, манія переслідування, як у Путіна. У Путіна нічого іншого немає, на нього всі нападають. В результаті його цієї промови виявилося, що це Україна напала на Росію ж. Це як вам не зрозуміло? Не навпаки все. Це Росія обороняється. І тому так от, да. А так це Україна. Україна підступно думає, точно як в анекдоті, знаєш, як Вінні і П'ятачок, коли вони пливуть по озеру, і тут Вінні з усього розмаху веслом П'ятачку по мордасах. На! Ти що? А що ти, свиня, сидиш про мене всяку фігню думаєш? От та історія повна, знаєш, тобто придумав сам собі віртуальний світ, Україна ворог, Україна напала на Росію, ми захищаємося. На них весь світ напав. Насправді. Весь світ ворожий. Ну, хіба що китайці? Ну, китайці їм замастерять телефони по прийнятній ціні. Ну, і будуть вони ходити з Xiaomi, не з Apple. Та ні, телефони тут взагалі... Ну, Huawei. Ну, яка різниця? Немає різниці. Так.